У Волинському лікарю, який взяв 400 доларів хабаря, оголосили підозру. За одержання неправомірної вигоди судитимуть головного лікаря одного із медзакладів. За інформацією слідства, керівник лікарні у вересні та жовтні вимагав і одержав двома частинами 400 доларів від підприємця. Ці кошти медик взяв, бо надавав підприємцю приміщення, яке належить лікарні, без проведення аукціону, оцінки та інших процедур, передбачених законодавством.